Відірватись від землі. У Києві відбувся фестиваль повітряних куль «Монгольф'єрія». Цього разу захід приурочили до Дня Незалежності України. І назвали «Я громадянин». Організатори приготували нову шоу-програму та навіть встановили рекорд України. Детальніше про цю подію розповість наша журналістка Наталія Ткачук. Сонце заходить за обрій, вечоріє. А отже, можна починати готуватися до запуску повітряних куль. Для цього потрібно її наповнити повітрям. А повітря, коли куля вже наповниться так, хоча б наполовину, ми підігріваємо. І куля починає плавно-плавно підніматися. Треба, щоб вона набралася вся, розтяглася тканина, набралася форми. Сильний вітер, дощ чи навіть денна спека заважає комфортному злету повітряних куль. Тому у всьому світі на них літають лише на світанку або на заході сонця. Керувати ж таким апаратом не так просто, як здається. Право-вліво я повернути не можу. Куди вітер дує, туди я і лечу. А так... Це виходить такий транспорт. Він має пріоритет при всіх воздухоплавателях. Там самоліти, вертольоти, тому що вони можуть облетіти нас. А ми не можемо їх облетіти. Понимаєте? І все. Грієш, полетів. Не грієш, опустився. Кулі готові. Пілоти дають газу і 15 різнокольорових аеростатів злітають у повітря. Тисячі людей затамовують подих в передчутті феєричного шоу. Нове впечатлення, емоції. Не знаю, от взрив, феєрія. Я, по крайній мірі, чувствую зараз якийсь... Прилив сил, энергию, вот классное заряжение какое-то в себе. Потому что до этого я не видела в такой близи шары. Ну, це дуже круто. До Дня Незалежності організатори фестивалю підготували спеціальну святкову програму. Тут і виступи українських гуртів, інстаграмні фотозони, атракціони для дітей та смачна українська кухня. Родзинкою фестивалю став виступ повітряних гімнастів. Прикріплені до кулі циркові артисти без жодної страховки виконали небезпечні піруети. Дуже круто, дуже. Атмосфера така, всі доволі щасливі, дружні. Зустріти на людей, всі щасливі, це ж впечатляє, дає масу положительних емоцій. Люди фотографуються на фоні різнокольорових повітряних аеростатів. Відвідувачі мали можливість піднятися на кулі на висоту близько 25 метрів. І ті, хто придбали квитки, вишикувались у чималеньку чергу. Одна куля може підіймати від 4 до 8 людей, але подія варта того, щоб чекати, кажуть відвідувачі. Давно купили білет і наконец дождались. Коли не відмінили польоти. Кілька годин в черзі і нарешті злітаємо. Емоції переповнюють. Прив'язний політ. Куля тросами прив'язана до землі триває кілька хвилин. У корзині досить гаряче від газу, що тримає аеростат у повітрі. Ви квасте пишете. Весело було, страшно, ні? Ні. Ні, страшно. Було дуже здорово. Цьогоріч під час фестивалю організатори прикріпили до повітряних куль і підняли в небо 30 синьо-жовтих стягів. Ця акція до Дня Незалежності стала рекордом і була занесена до Національного реєстру рекордів України. Представники Національного реєстру рекордів Валентин Щербачов вручили нам диплом о рекорді. 30 прапорів України були в небі. І це було дуже таке яскраве зрелище. Подивитися на яскраве шоу прийшло понад 4 тисячі людей. Воно стало початком святкування головної події – з Днем Незалежності, Україно. Наталія Ткачук, Микита Шевцов. Новини «Правда тут».